Від удару перекинувся на бік. У Луцьку зіткнулися два автомобілі на перехресті вулиць Козакова-Хурсенка. Постраждав водій та пасажирка одного із легковиків. Їх госпіталізували. Детальніше про автопригоду – далі. Аварія трапилася близько 17-ї години на перехресті вулиць Козакова та Хурсенка. Зіткнулися Рено та легковик «Дачія». Від удару друга автівка перекинулася. За версією очевидців, легковику були чоловік та жінка старшого віку приблизно до 60 років. Водій постраждав найбільше, їх обох госпіталізували до лікарні. Ми проживаємо тут поблизості, почули, що дуже сильний стук і прибігли. Машина перевернулася і є дві людини, які зазнали пошкоджень, так сказати. Хлопці, правда, з водоканала тут працюють, вони прибігли, допомогли, виняли людей. Мужчина старший, то трішечки такий був більш травмований, жінку. Ну, що хочу сказати, машини рухаються зверху, там йде не головна, головна в нас рахується ось тут. Вони не зупиняються, не дивлячись ні на знаки, є три знака. Зеркало поставили, є переход, є, що дорога переходить в головну. Вони не зупиняються, просто їдуть прямо. На місце події одразу прибули поліцейські, рятувальники та медики. Не на камеру водій Рено каже, що рухався за правилами. Однак інший водій нібито не надав йому перевагу в русі. Мешканці вулиць розповідають, що саме на цьому перехресті аварії трапляються дуже часто. Була дві швидкі, жінка в одній його швидкій, а він в іншій швидкій. А, тобто вони були двоє? Чоловік і жінка, так, оцей зеленій машині. Бо мужчина в дуже важкому стані, швидка забрала. Ба більше, у цьому районі знаходиться кілька навчальних закладів – школи, садочки та дитяча бібліотека. Тому місцеві хвилюються за своїх дітей. Часто водії нехтують правилами дорожнього руху. Тут видно в зеркало, видно, хто з тієї сторони їде. А зверху їдеш – не видно, скажімо, хто там їде, не їде. Тут діти ходять, це само собою, але треба сказати те, що забори ми ремонтують кожен рік по 5 разів, кожен з сусідів. Треба сказати про те, щоб вони положили тут своїх лежачих сотрудників. От якщо вони не хочуть самі лягати, то хай положить когось інших. Тому що ми вже подавали заяви на те, щоб вони це зробили. Але вони постійно кажуть, поліція каже нам, що пишіть заяву, значить, щоб ми це зробили, бо це не наша спеціальність, пишіть на дорожників. Це дзеркало, виходить, що цього недостатньо. Що тільки треба заставити, щоб притормажували, ну, інакше, як шкодою для своїх машин, ну, нічого іншого не заставить. Ну, то через те тільки такий варіант. Жителі району припускають, що зменшити аварійність задля безпеки людей зможуть лежачі поліцейські. Бо ж поки на цій ділянці дороги, хоч між будинками, ситуація залишає бажати кращого. Владислав Корнельок, В'ячеслав Марушко для новин на часі.